Про отримання пенсії, що зміниться з 1 вересня і чому, що варто робити вже зараз, поговоримо з Лесею Шевчук, заступницею начальника головного управління, начальницею управління з питань виплати пенсії головного управління Пенсійного фонду у Хмельницькій області. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Лесю, як проводиться виплата пенсії сьогодні? Чи є... Фіксувалися якісь нарікання про те, що якісь були проблеми? Ну, давайте скажемо, на сьогоднішній день виплата пенсії здійснюється за вибором пенсіонера. Пенсіонер вибирає, чи він бажає отримувати пенсію через поточний рахунок в уповноваженому банку, чи виплата пенсії буде здійснюватися працівниками підприємства поштового зв'язку у відділеннях поштового зв'язку чи з доставкою додому. І, як вже було озвучено, на сьогодні 19 уповноважених банків Хмельниччини здійснюють виплату пенсій для 65% загальної чисельності пенсіонерів, це є 259 тисяч. Решта 136 тисяч пенсіонерів, тобто 35%, це обслуговує підприємство поштового зв'язку. У ті 65%. Да, 65%. Це здебільшого жителі міст із селищ, районних центрів, де є відділення банку, банкомати, чи є такі, які і проживаючи в сільській місцевості, теж мають картки? Давайте скажемо так, що, звичайно, високий відсоток, це близько 80% пенсіонерів, отримують пенсію в банківських установах. Це жителі є міських населених пунктів. Це жителі тих населених пунктів, де є банківська мережа. Крім того, хочу відмітити, що нові пенсіонери, тобто особи, які звертаються за призначенням пенсії, вони також вибирають спосіб виплати пенсії банківські установи. У нас 95% з новопризначених пенсій – це пенсії, які виплачуються на поточні рахунки в уповноважених банків. Крім того, якщо взяти працюючих пенсіонерів, також 80% працюючих пенсіонерів отримують пенсію через рахунки в банківських установах. Щодо сільських населених пунктів, жителів цих населених пунктів, звичайно, банківська мережа в багатьох селах відсутня. І тому відсоток одержувачів пенсії там низький, більшість отримує пенсію з доставкою додому через підприємство поштового зв'язку. Чи може статися так, що поштові відділення за вибором, на поштові відділення буде приходити пенсія для пенсіонерів, як сказав прем'єр-міністр наш, що ну, це вибір громадян. Як прокоментуєте ті слова прем'єр-міністра? Ну, я почну, напевно, з того, що на сьогоднішній день ми отримали доручення від Міністерства соціальної політики проаналізувати населені пункти, в яких відсутня банківська мережа, і чисельність пенсіонерів, які отримують, проживають в цих населених пунктах і отримують пенсію. Вибір пенсіонера. Так, є вибір пенсіонера на сьогодні отримувати пенсію банк і пошту. Що в майбутньому нас чекає, я не можу сказати, що на сьогоднішній день поставлена крапка в питанні, як саме буде виплачуватися пенсія. Адже збираються дані, проводиться аналіз, враховується думка громадян. І яким чином вона враховується? Ну, давайте скажемо те, є звернення. Тобто пенсіонери можуть звернутися до Пенсійного фонду і висловити свою думку? Скажімо так, є письмові звернення і до Пенсійного фонду, і до Міністерства соціальної політики. Сьогодні, в принципі, йде аналіз. Аналіз можливостей, аналіз наявності. І має прийнятися рішення таке ефективне, щоб спосіб виплати пенсії був зручний для пенсіонерів. Я думаю, це буде саме так. Знаєте, я сама бачила, що в деяких місцях, де колись були банкомати, їх немає. Але не буду покладатися на своє враження. І от за інформацією сайту Національного банку України, я процитую, кількість банкоматів невпинно скорочується, це у звіті вони написали. Протягом 2020 року банки вилучили зі своєї мережі 1175 банкоматів.
ну, це там, очевидно, де вони були, здебільшого у великих населених пунктах і містах. В переважній більшості сіл банкоматів і не було. То, як гадаєте, от як бути з цим? Пані говорила, що 30 гривень в одну сторону, 30 в другу з гвардійського. І це досить значні кошти для людини, яка отримує невелику пенсію в селі. То можна якось вважати це аргументом проти запровадження карткової пенсії? У нас вже існує. Ця система виплата пенсії через банківські вже... установи. Ви маєте на увазі, що це збільшення категорії громадян. Щодо зменшення кількості банкоматів, це інформація в цілому по Україні. В принципі, ми спілкувалися з представниками великих банків Хмельниччини. Проводяться зустрічі і в подальшому будуть проводитися з питання відкриття банківських рахунків, з питання виплати пенсії, щоб це було зручно для пенсіонерів. Якщо буде банківська мережа недоступна для виплати пенсії, незручна для виплати пенсії, це ж питання, я вже говорила, аналізується і буде прийматися ефективне рішення, щоб забезпечити доступ до зручного методу отримання пенсії пенсіонерам.